Гучний у всіх сенсах слова одеський активіст оголошений у розшук. Овідіопольський відділ поліції підозрює самооборонця і оперного співака Тодора Пановського в хуліганстві. Така інформація розміщена на сайті МВС. Сам Пановський зараз перебуває в Польщі, де, за даними ЗМІ, співає у церковному хорі. Громадський діяч закінчив Одеську музичну академію, був активним учасником самооборони Одеси. Також він прославився активною боротьбою із в'єтнамськими валютниками на ринку 7 кілометр. Конфлікти з уродженцями цієї азійської країни переростали в бійки в житловому комплексі деревня Лотоса. На самого Пановського неодноразово писали заяви до поліції.